Вбив вагітну жінку, а тоді себе. В Івано-Франківську у квартирі виявили мертве подружжя. Правоохоронці встановили, чоловік спершу вдарив ножем дружину, а тоді вчинив самогубство. Детальніше розкаже наша Ольга Бабенко. Про те, що подружжя не виходить на зв'язок, поліцейська повідомила мати чоловіка. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. У квартирі поліцейські виявили тіла двох людей без ознак життя. 39-річного чоловіка та 34-річну жінку. За попередньою версією слідства, між подружжям відбувся конфлікт, під час якого чоловік вдарив вагітну жінку ножем. Від отриманих травм вона померла на місці. Опісля чоловік пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство. Тіла подружжя направлені для проведення судомедичної експертизи. Наразі слідчі розпочали кримінальні провадження за фактом вбивства та самогубства.